4 місяці в одному із хмельницьких салонів краси працює косметологом жителька Харкова Інна Шпичак. По приїзду до обласного центру активно сиділа у чатах та шукала роботу за спеціальністю. Знайшла роботу в аптеці, думала також на 2-3 місяці. А так вийшло, вже 4-й місяць, потрібно ще шукати по своїй спеціальності. Інна отримала середню медичну освіту. Завжди мріяла працювати в медицині. Попрацювала чуть-чуть в лікарні медсестрою, потім вирішила йти в фармацевтичний. Попрацювала в аптеці, потім я зрозуміла, що хочеться чогось ще більшого. От. І закінчила курси косметолога. Це дійсно те, що мені подобається, те, що мені хочеться робити, те, що є розвиток на майбутнє. І от вже як 5 років я вже працюю косметологом. Інна згадує початок повномасштабного вторгнення у рідному місті. Думала, все закінчиться за декілька днів. Ми ходили на вулицю дуже рідко, буквально в магазин з якимись продуктами. Там були страшенні черги завжди. Черги були дуже великі, там по 300 метрів, по 400. Дві недільки ми побули, дуже сильні вибухи, було дуже було страшно. І чоловік каже, давай, будемо тебе, мабуть, відправляти на Хмельниччину, бо тут спокійно, все-таки західна сторона. Чоловік Інни працює викладачем в Харківському національному фармацевтичному університеті. Наразі живе у Харкові. З рідного міста на Хмельниччину автомобілем жінка добиралася більше 36 годин. Я їхала сама, він залишився в Харкові, бо було місце тільки одне. Ми добиралися 3 дні. Спочатку ми переночували в Полтаві, там була квартира знайомих. Потім ми їхали, 12 годин ми їхали з Харкова до Полтави. Потім з Полтави до Кременчуга ми також 12 годин їхали, переночували. І тоді вже на Хмельницький також 12 годин. Ну, тяжка дорога була, бо завжди були пробки. Власниця двох салонів краси Надія Карнаковська розповідає, спочатку повномасштабного вторгнення прийняла на роботу 4 внутрішньопереміщених осіб. Знайшли її в групі з оголошеннями і запропонували їй роботу. Ну і наразі працює в нас, працевлаштована офіційно, має медичну освіту, вона косметолог, і я дала всю клієнтську базу для неї, для того, щоб вона себе комфортно відчувала. Мене прийняли дуже добре, дівчата гарно відносяться до мене, у нас дуже класний колектив, всі розуміють один одного, ніхто ні до кого лишніх запитань не ставить, нас все гарно прийняли. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.